写着大大 Z 字的公车驶入，透过车窗可以看见里头受伤的乌克兰士兵躺在担架上休息，等待撤离。俄罗斯国防部与乌克兰军方代表达成协议，将南部港都马利波亚速钢铁厂的受伤乌克兰士兵撤离至由俄国控制的新亚速克镇医疗机构，其余没有受伤的乌克兰士兵则被送往同样由俄方控制的乌东地区。16 травня з Азовсталі до медичного закладу в Новоазовську евакуйовано 53 важкопоранених для надання медичної допомоги. Ще 211 осіб через гуманітарний коридор були доставлені в Оленівку. Для подальшого повернення їх додому буде здійснено процедуру обміну. 乌克兰总统泽伦斯基向军方、谈判小组、红十字会和联合国表达感谢，并强调将进一步与俄方交涉，让乌国士兵回家。Хочу підкреслити, українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками.Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується, і ця робота потребує делікатності і часу. 不过就在撤离行动前，网络上流传出一段影片，显示钢铁厂上空出现白光炸裂的火花，就像天降火雨。有英国专家分析，这很可能是俄军利用白磷弹袭击。虽然国际公约并未禁止白磷弹，但使用磷弹通常会造成严重灼伤，许多人权组织早就呼吁禁止使用，这也让俄军再添一桩暴行丑闻。环宇新闻陈静综合报道。请订阅、按赞、分享环宇新闻 YouTube 频道，并开启小铃铛，及时掌握全球时事与最新趋势。